«Мати любов», я з Миколаєва. Зараз знаходжуся в Дніпрі і пропоную вам комплекс прав для зняття напруги і стресу. Ноги разом, плечі опущені вниз. Потягніться руками вгору, зробіть видих. Ручки складіть перед собою і потихеньку опустіться вниз. Ноги складуємо перед собою, витягуємо спинку, умощуємося гарненько і кладемо ручки на коліна. Починаємо розігрівати м'язи шиї. Носик вниз, носик вверх, носик вниз, носик вверх. Потім вушко покладіть на одне плече, покладіть вушко на друге плече. Покладіть вушко на одне плече, покладіть вушко на друге плече. І так 10 разів. Поверніть носик до одного плеча, поверніть носик до другого плеча. Опустіть носик вниз і по кругу дуже м'які вправи. Робимо вдих і опускаємо носик вниз, видих. Так 10 разів. Один бік, видих. І в другий бік потихеньку робимо вдих, піднімаємо носик вгору і опускаємо вниз, видих. Потягніться руками вгору, зробіть вдих, з видихом опустіть руки вниз. Візьміть себе за коліна, прогніть спинку, потягніться носиком вгору, вдих. Скругліть спинку, носик вниз, видих. Розігріваємо м'язи хребта, вдих, потягнулися вгору, скруглили спинку, носик вниз, видих. І ще один пораз, потягнулися носиком вгору, вдих, і так також 10 разів, видих. Потягніться руками вгору, зробіть вдих, опустіть руки вниз, видих. Робимо вдих і починаємо обертання через один бік. Також робимо 10 разів. Вгорі вдих, внизу видих. Дуже плавні вправи, дихання спокійне, рівне. Вгорі ми робимо вдих, внизу видих. Молодці, 10 разів. Робимо вдих і починаємо обертання в другий бік. Знову робимо дуже м'які, легкі обертання. Знімаємо напругу спини, вгорі вдих, внизу видих. Молодці! Потягніться руками вверх, зробіть вдих і з видихом опустіть руки вниз. Потягніться потихеньку вперед, а потім потихеньку перекотіться вперед і станьте на коліна. Ваші ножки затекли, ми виштовхуємо одну ніжку, знімаємо напругу під коліном, і другу ніжку знімаємо напругу під коліном. Ставимо коліна на ширині таза, руки під плечами, прогніть спинку, потягніться носиком вгору, вдих, і з видихом скругліть спинку. Знову прогніть спинку, носик вгору, вдих, і з видихом скругліть спинку 10 разів, щоб зняти напругу і розігріти м'язи спини, особливо поперек. Поставте носочки, витягніть носочки і потягніться сідничками до п'яточок. Руками вперед, гарненько витягніть себе і підтягніть руки до себе. Пропоную вам комплекс, який дуже гарно розігріває і зміцнює ваші м'язи. Руки складуємо перед собою і тягнемося руками вгору. Зажимаємо сіднички, дивимося на пальці рук, робимо вдих і з видихом витягуємося вперед, лоб вниз. Підтягуємо руки під плечі, носочки в підлогу, прогинаємо спинку, дивимося вгору. І з видихом піднімаємо таз вгору, голову опускаємо вниз, розслабляємо м'язи шиї, гарненько витягуємося вгору. Працюють всі м'язи вашого тіла. Опускаємося на коліна, прогинаємо спинку, робимо вдих і з видихом витягуємося вперед. Підтягуємо руки до себе, тягнемося руками вгору, робимо вдих. І з видихом опускаємося на сіднички. Подихайте. Вдих, видих. Цю вправу можна робити від 3 до 10 разів. Давайте ще раз її зробимо разом зі мною. Потягніться вгору, зробіть вдих. Витягніться вперед, видих. Підтягніть руки під плечі, прогніть спинку, вдих. І з видихом огорочка.
Витягніться. Зробіть видих, опустіться на коліна, прогніть спинку, вдих. І з видихом потягніться вперед, видих. Підтягніть руки, витягніться вгору, вдих. І з видихом опустіться на сіднички. Подихайте, вдих, видих. Потягніться руками вгору і з видихом опустіть руки вниз. Поставте носочки на підлогу, підтягніть руки до себе, станьте на стопи гарненько. Підтягніть руки і опустіть голову вниз. Повисіть трішки, зігніть коліна і потихеньку випростайтесь. Потягніться руками вгору, зробіть вдих і з видихом опустіть руки вниз. Плечики назад. Ноги ставимо разом, розводимо руки в сторони. Робимо вдих і піднімаємо праве коліно. Видих. Розводимо руки в сторони, робимо вдих. Піднімаємо ліве коліно, притискаємо. Видих. Починаємо працювати і ще розігріваємо наші ноги ніг. Видих, м'язи ніг. Вдих. Підтягнули коліно. Видих. І ще руки в сторону зробили. Вдих. Підтягнули коліно. Видих. Молодці. Потягніться руками вгору, гарненько витягніться, розтягніть себе, з видихом опустіть руки вниз і плечі назад. З'єднайте руки і штовхайте руки назад. Знімаємо напругу з плеч. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки через сторони вниз і плечі назад. Підтягніть коліно, трішечки збалансуємо себе, подихаємо. Дихання спокійне, рівне. Зробимо вдих, підтягнемо ножку до себе і поставимо стопу на стегно. Потягнемося руками вгору, зробимо позу дерева. Ми міцні і сильні, як дерево. Руки розведіть в сторони, подихаємо. Можна порахувати до 10 і опустити руку вниз, поставити ножку на підлогу. Потягніться вгору, зробіть видих, нахил вниз, видих, скругліть спинку і потихеньку підніміться. І ще потягніться вгору, вдих, і таке саме можна зробити на другий бік. І трішечки зробіть обертання плечима. Зніміть напругу. Молодці. Потягніться вгору, зробіть вдих. Нахил вниз. Видих, витягніться. І знову опустіться вниз. Складіть ноги перед собою. Візьміть себе під колінами і погойдайтесь. І погойдайтесь вперед-назад. Молодці. Потихеньку опустіться. Підніміть руки, ноги вгору. І потрясіть. Зніміть напругу з рук і з ніг. Обов'язково вправа гарно знімає напругу і зміцнює судини. Добре. І витягніться в одну лінію. Розтягніть себе гарненько, гарненько розтягніть. Розкидайте руки, ноги в сторону, закрийте очі і розслабтесь. Вдихайте носиком. І видихайте носиком. І так полежте ще 5 хвилин. Включіть гарненьку музику, послухайте її і повністю розслабтесь. Потім підтягніть коліна до себе, поверніться на бочок і потихеньку перейдіть в положення сидячи. Потягніться руками вгору і складіть руки перед собою. Сьогодні ми з вами провели ранкову гімнастику для того, щоб зняти напруження з м'язів шиї, спини. Комплекс, який ми зробили сидячи на п'яточок з положення сидячи, це був комплекс Сурі Намаскар. Дуже гарно знімає напругу і спини, і м'язів шиї, балансує. І ваше тіло готове до цілого дня, щоб з ним можна було працювати. Мене звуть ще раз Любов. Я багато років працюю інструктором з йоги і пілатесу, але починала з карате. Тому всі ці вправи, вони скомбіновані і дуже допомагають вам зміцнити своє здоров'я.
Якщо ви будете їх робити кожного ранку, ваше тіло буде крепке, напруження буде відходити, і ви будете готові працювати цілий день, не зупиняючись.